Держсекретар США Майк Помпео їде до Гельсінки разом з президентом Дональдом Трампом, де той планує зустрітися з Путіним. Помпео, своєю чергою, у фінській столиці говоритиме з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим і міністром закордонних справ Фінляндії Тімо Сойні. Нагадаю, зустріч Трампа і Путіна запланована на 16 липня. До Гельсінки глава Білого Дому вирушить безпосередньо з Великої Британії.